нашому житті завжди є мета, куди ми прагнемо. У нас є поставлені цілі, мрії, яких ми хочемо досягти. Але цей шлях не завжди простий та легкий. Скоріше, навпаки. Він повний труднощів, небезпек, перешкод, і завжди існує ймовірність заблукати або зійти з правильної дороги. Так само відбувається в житті кожного християнина. Кінцевий пункт, до якого він прагне – це небеса. Місце, де він нарешті зустрінеться зі своїм Богом лицем до лиця. Але, щоб не заблукати на цьому шляху, Господь залишив нам небесний навігатор – Святий Дух. Дуже часто люди називають його своєю совістю. Це внутрішній голос, який розкриває нам, що є добре, а що погано. Голос, який надає поради, як вчинити у тій чи іншій ситуації. Це голос Бога, спрямований до нашого серця та розуму. Небесний путівник ніколи не помиляється і веде нас найкращим шляхом до місця призначення, на відміну від звичайного навігатора. Якщо ми раптом заблукали або потрапили у глухий кут, Святий Дух завжди готовий зробити перерахунок маршруту. Але це він може зробити лише за нашим проханням, через молитву чи благання. Небесний навігатор має зв'язок із Всесвітнім супутником, нашим Богом Ісусом Христом. І саме Він є джерелом інформації про шлях, яким ми йдемо. А чи активований у тебе сьогодні небесний навігатор? Чи дотримуєшся ти вказівок путівника, які лунають у твоєму серці та розумі? Чи довіряєш ти Всесвітньому супутнику? Його мета – провести тебе до кінцевого пункту, до Царства Небесного.